Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. 19-21 жовтня у Тернополі відбудеться краєва пластова спартакіада. На неї приїдуть пластуни зі Львова, Стрия, Коломиї, Соколя, Івано-Франківська, Самбора, Хирова. Організатор пластової спартакіади Петро Лапчак повідомив, що очікують приїзду 400 учасників. В Тернополі краєва спартакіада проводиться вже 5-й рік поспіль. Це 15-та краєва спартакіада від історії відродження пласту в Україні. Вона буде проходити 19-21 жовтня в Тернополі. Тут різні локації, в центрі спортивні зали, також на БАМі. Ми залучаємо спортивні зали шкіл, вони дуже нам цьому сприяють. Це дуже почесно для нас, для міста Тернополя, приймати таку кількість пластунів. Будуть учасники від 14-ти, від молодого юнацтва аж до 25 років, до таких більш досвідчених, дорослих пластунів. З міста Франків, Самбір, Коломия, Львів, з області Тернополя багато приїжджають. Будуть змагатися в 4 видах спорту – це футбол, волейбол, гандбол і баскетбол. Сьогодні о 10:30 на театральному майдані роздадуть 100 запрошень на безкоштовне обстеження у мамолога. Повідомила нам голова правління по реабілітації жінок-інвалідів Донна Марія Линда. Обстеження можна пройти у будь-який зручний час у Тернопільському обласному онкодиспансері. Зазначу, захід присвячений Всеукраїнському дню боротьби із захворюванням на рак молочної залози, який відзначають 20 жовтня. Акцію в Тернополі проводять із 2010 року. Цими вихідними 20-21 жовтня відбудеться обласний патріотично-мистецький фестиваль «Вставай, сонце». Організатори продовжать шукати таланти у районах Тернопільської області. Це можливість для дітей та дорослих проявити себе у танцях і співах. 20 жовтня о 15-й годині у будинку культури в місті Шумську відбудеться цей захід та 21 жовтня о 14-й годині у будинку культури у місті Кременець. Зазначу, фестиваль «Вставай, сонце» уже відбувся у Підволочиську, Козовій та Бучачі, повідомив організатор фестивалю Андрій Підлужний. Цієї доби лікарі швидкої в області 451 раз виїжджали на виклики, у Тернополі – 165 разів. За ніч в обласному центрі було 76 викликів. До медзакладів карет швидкої відвезли 27 людей. Надзвичайних випадків цієї ночі не було, про це повідомила старший лікар зміни Олена Ляськовець. Це всі новини. З наступним випуском чекатиму вас уже о 8:30.